Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює на Чернігівщині з 2013 року. Основна мета його діяльності – створення рівних можливостей для усіх громадян у доступі до правосуддя. Фахівці центру допомагають учасникам кримінальних процесів та правового захисту потребують не лише підозрювані та обвинувачені. З липня 2015 року ми в області відкрили 3 місцеві центри – Ніжинський, Менський і Чернігівський, які надають допомогу у цивільних та адміністративних справах. Із вересня 2016 року запрацювали 19 бюро правової допомоги, які є відділами місцевих центрів. У всій системі безоплатної правової допомоги області штатно працює 75 фахівців. Також укладено контракти із більш ніж 80 адвокатами. Ірина Проченко розповіла про результати розгляду кримінальних справ, у яких громадянам допомагали юристи центру. Серед них 13 випадків обрання більш м'якого запобіжного заходу, 175 – призначення мінімального або більш м'якого покарання, 1 випадок – закриття кримінального провадження, 7 – зменшення обсягу обвинувачення, 55 випадків звільнення від відбування покарання з випробуванням, 3 – виправдувальні вироки. Вистачає роботи і у фахівців місцевих центрів. До нас надійшло майже 9 тисяч звернень і особи 7,5 тисячі, яким надані правові консультації. І 1171 прийнято рішення про надання, тобто про призначення адвоката. Ну, чому така статистика? Тому що одна особа може звертатися із одного, із двох, із трьох питань. Серед тих, хто звертався до центру неодноразово, пані Світлана. Каже, наче злий рок навалилася купа бід, тож довелося просити допомоги адвокатів. Я як сторона потерпівша, і вирішався вопрос і кримінального характеру, і цивільні позови, і дуже-дуже багато, не один. І, простите, я вже дуже часто звертаюся в цей центр, і дуже довольна. Пан Станіслав розповідає, у вирішенні проблем із призначенням пенсії адвокат центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги змогла добитися того, чого не зробив платний юрист. Я чоловік сам із Криму родом, а переїхали ми сюди в 93-му році. І от працював я там і справку взяв оттуда. Яких там тільки не придумали мені препонів і окупованої території і так далі. Ну, в общем, ми з нею добились многого. И мы продолжаем дальше бороться. Ну, может быть, у нас все выйдет на 100%, как было задумано. На безоплатну вторинну правову допомогу у місцевих центрах мають право малозабезпечені, діти-сироти, безпритульні, діти, які стали або можуть стати жертвами насильства в сім'ї, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, переселенці.